Важкі калібри і безпілотники. На Донбасі противник і далі порушує домовленості та використовує заборонену зброю. Сьогодні по українських позиціях бив із мінометів та великокалиберних кулеметів. А ще наші бійці знешкодили ворожий дрон, що перетнув лінію зіткнення. Із передової репортаж Ігор Лілевенка. Не я ж прийшов до них з мечом, так? Вони ж прийшли. Тобто я захищаю свою країну, і це, так би мовити, нема нічого такого грішного, наприклад, це навіть святий обов'язок. Околиці Донецька, місто як на долоні. В окопах нас супроводжує Андрій. Родом із Сумщини, 29 років, у мирному житті мав бути священником. Навчався в духовній семінарії, залишався рік до закінчення. У 2015-му хлопцеві принесли повістку. Мобілізація, відтоді, каже, його місце тут. Знаєте, саме головне – бажання. Бажання і, скажімо, іти до цього бажання, і воно обов'язково збудеться, і обов'язково настане мир. Тобто не треба ніколи падати духом. Потрібно завжди тримати кулаки і завжди думати і працювати. Якщо ти працюєш, буде результат. І армійці кажуть, результат буде. Володимир мріє повернутися до мирного життя у своє село на Чернігівщині. Там він обробляв землю, батьки мають фермерське господарство. Відколи почалася війна, хлопець відпустив козацького оселедця і пішов до війська. Не говіркий, але має що сказати ворогу. Хотілося б дати інтерв'ю, надіюся, може, в слідуючий раз. Вже тоді я дам точно, тільки там на кордоні. Вже тоді можете приходити, даже і проти не буду ніколи. А ще бійці кажуть, там, де не витримає дерево чи залізо, вони мають вистояти з вірою в Бога та в Україну. І тоді вже можна буде і закінчити семінарію, каже Андрій. Боже, єдиний великий, нам Україну храни. Дійсно великі слова, і хай Бог хранить Україну. Із Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер».